ми розуміємо, що провести вибори на територіях, які є підконтрольні терористам, і є неможливо. Тому пропозиція, яка звучить, провести вибори в кінці жовтня на територіях, де не діють військово-територіальні адміністрації. Це дасть можливість провести по всій території України, окрім тих територій. Є така пропозиція, крім тих територій, де працюють військові адміністрації. Оскільки там працюють військові територіальні адміністрації, там є серйозна загроза проведенню цих виборів, тому що конфлікт ескалується. І якщо ви звернете увагу, частина території України, на яких проводилися вибори Верховної Ради, в тому числі Донецьк, наприклад, округ Єфима Звігільського сьогодні там неможливо провести вибори. На жаль, конфлікт ескалується, і за останній рік відбулися зміни лінії території, тому їх провести неможливо. Очевидно, треба буде пізніше проводити, але це ще є не кінцеве рішення, якби це є пропозиції, які внесені на розгляд парламенту, я вам про них говорю до прийняття рішення. Будемо дивитися, як пройде обговорення, як будуть прийняті рішення. Але ми не можемо також оголошувати вибори, розуміючи, що там їх неможливо провести, де неможливо створити виборчі комісії, де є серйозна загроза життю і здоров'ю цих людей, які працюватимуть в виборчих комісіях. Тому рішення буде прийнято виважене.